бачите, пацани, і лайкуха їде. Але там сітка, блядь. Я ні на пробитому колесо. Щоб він колесо не пробив, блядь. Ну, йому треба було цим боком хуярити, я думаю, що він сюди поїде, розвернеться. Він з'їхати, але блядь, їде, блядь, бревно. Та-да, блядь. Ну да, це точно, зразу удар бревно вирубив. Але згори виглядає фігня, правда, а там... Курбатов, давай! Задача проїхати, блядь, Романян з траси. Thank you.